Більше року тому М-студіо стало відомо про 5-річну Антонінку Піпаш з Хуцького монастирця, що захворіла на страшну хворобу – ювенільний мієломоніцитарний лейкоз. Головний метод лікування цієї недуги – хіміотерапія, що у столиці обходиться у сотні тисяч гривень, та трансплантація кісткового мозку, яка теж коштує дорого, навіть при наявності родинного донора. Власне, саме тоді рідні попросили про допомогу тих, кому не байдуже чуже горе, та оголосили про збір коштів на лікування дівчинки. Вона народилася здоровою, то нічого за ним не замічали. Ну, а потім вже як виповнилося 4 роки, і в неї почалися хвороби. От в неї тромбоцитопія була. Ну, таку приділили діагноз мукачеві. То судинка самі по собі почали лопати. Не могли б приділити нараз діагноз. Саме після того, як Антоніні поставили остаточний діагноз і розпочали курс лікування, родина влізла в борги. Окрім хіміотерапії, їй щоразу був потрібен донор крові. Попереду ж була термінова операція з трансплантації кісткового мозку та реабілітація. Я звертаюся до небайдужих людей, щоб допомогли цій дитині. У нас вже коштів немає. Аби зібрати необхідні кошти, долучилися студенти-волонтери та меценати. Так у Хусті вперше провели благодійний зимовий бал, де допомогти міг кожен. Ми дуже щасливі, що наше місто відреагувало на нашу ідею і сьогодні зібралося скільки людей. Ми щасливі, що до нас долучилися депутати, підприємці, студенти, викладачі. Благодійників тут вистачало. Добровільні внески робили як перед початком заходу, так і під час нього. Тут провели і аукціон картини, продаж речей гендмейду. Власне, вдалося зібрати чималу суму, яку передали рідним дівчинки. Сьогоднішній захід, який ініціювала студентська молодь із підтримкою управління культури міської ради, за підтримки Марини Лунченко і інших спонсорів, які долучилися до цього заходу, ми маємо сьогодні прекрасний вечір. Цей захід несе не тільки радість тим, хто тут є присутній. Звичайно, несе допомогу, заради кого це відбувається. Це маленькі діти, які потребують цю допомогу. Це радує в душі, що ми це робимо саме для них. Хочу подякувати організаторам. Це дуже знаково, що такого роду заходи проходять не вперше в Хусті, не вперше організовуються саме в цьому закладі. Мені хочеться вірити в те, що і в майбутньому ми зможемо організовувати, брати участь в подібного роду заходах, для того, щоб допомагати в тих місцях тим людям, які потребують цієї допомоги. Так журналісти М-студіо знову навідалися до монастирця, до хворої дитини. Вона виглядала здоровою та радісною. Рік назад нам зробили пересадку. Вже в нас все добре. Дитина вилікувалася. На даний момент ми вже обходимося своїми средствами. Збор у нас прекратився. Наразі Антоніна вже школярка, щоправда, вчиться поки дистанційно вдома. Донором її став молодший братик. Після пересадки воно стало краще. Лікувалася 10 місяців тоді. Ну, вже вдома. Ну, все добре. А ще за неповний рік лікування старшої доньки та онучки в родині з'явилось поповнення. Найменшому члену сім'ї 7 місяців, і звати його Олександр. Рідні кажуть, що всі діти поруч, живі, усміхнені, і це найголовніше. Однак разом з тим зізнаються, шлях до цього був дуже важкий. Багато людей нас підтримало, бо просто без людей так обійтися, можна сказати, жодна людина не зможе. Не зможе і фінансово не зможе, і, звичайно, моральна підтримка дуже потрібна. Тож родичі безмежно вдячні кожному за допомогу. Однак досі медики продовжують слідкувати за станом її здоров'я. Мати з донькою щомісяця навідуються до Києва, аби здати необхідні аналізи та контролювати хворобу, яка наразі відступила.